Степовому розмістили декілька знімальних майданчиків. Це один з них. Повз цей блокпост головні герої фільму проїжджатимуть в одному з епізодів. Зараз триває робота на півзруйнованому католицькому храмі Святого Петра і Павла. Споруда побудована 130 років тому. Про зйомки на цій локації режисер домовився з місцевою громадою ще в минулому році. Чому вибрали іменно тут наше село і наскільки воно схоже із тими місцями, що де проходять бойові дії, я не знаю. Можливо, наш храм, який залишився нам у спадок від німців-колоністів, чи, вірніше, руїни його, можливо, нагадує щось похоже із тими руїнами, які зараз, на жаль, в нас на сході України. Тут ми цю вибрали локацію, тому що вона є живописна. Ось я так само хочеться звернути увагу, мається на увазі, як одна із проблем таких по нашій Україні, що навіть на мирній території деякі будівлі, історичні будівлі, знаходяться в такому стані, що можна, грубо кажучи, недавно тут буквально пройшло АТО. Рокада – це роуд-муві. Режисер показує один день життя військовослужбовців, їх подорож з передової до прифронтової зони Донбасу. Фільм – це класична подорож. Тому в цьому фільмі я хочу розповісти, ось це розповідь саме про Донбас. Це фільм не про війну, це фільм про той Донбас, тобто те, що ми можемо зараз побачити. Мається на увазі, для того, щоб побачити і зрозуміти, що таке Донбас на сьогоднішній день, ми не зможемо, тобто, зрозуміти, знаходячись в одній певній точці. Для того, щоб зрозуміти, побачити, як виглядає сьогоднішній Донбас, мається на увазі, потрібно деякий час ним проїхати. Все, я вже мушу бігти. Режисер повертається до роботи. Одну з головних ролей 26-річного солдата з позивним «Режисер» виконав товариш Андрія Іванюка Анатолій Максим'юк. Це його дебютна роль у повнометражному кіно. Актор розповідає про свого героя. Найбільше подобається, напевно, його щирість. Тому що в будь-яких моментах, в будь-яких своїх рішеннях він абсолютно щирий. Там взагалі в хлопців усіх нема ніякого лицемірства. Там вони говорять те, що думають, і вони завжди в своїх вчинках і у розмовах, вони завжди щирі. І мені здається, це якраз найважливіша його риса. І плюс до того, він, цей персонаж, він, по суті, не готовий зрадити. Ну, на нього можна покластися. Андрій Іванюк був на Донбасі в якості військовослужбовця. Фільм «Рокада» – його власні спогади, а герой-режисер – прототип. В основі є живі люди, тобто головний герой до певної міри я писав себе. Ось це все на реальних подіях створено фільм. Тобто це, ну, я розповідаю історію про себе, те, що я там бачив і через що, тобто я й захотів розказати. Тобто я хочу розказати людям те, що я побачив там, мається на увазі, ну, як виглядає, що таке Донбас. Ще одну головну роль 45-річного корінного жителя Донбасу з позивним «Борода» виконав народний артист України Богдан Бенюк. Актор не одразу погодився на роль. Привіз навіть хорошого товариша свого, морпіхота, який з ростом високий і вміє ці всі речі робити. А він став і каже: «Богдан Михайлович, я бачу вас в цій ролі». І в нього був такий погляд, що я йому не міг відмовити, не паче, зараз вам скажу. Корупція в нашій країні непереможна. Бо він, виявляється, є родом з мого села. Розумієте, Андрій? Ми разом з ним в одному селі народилися. І я знаю його маму, я знаю все. Ну як я міг йому відмовити в тому? І я там знявся в цьому ролику, навіть не думав, що воно буде добре, а воно вийшло добре, і таким чином мене затвердили. Тобто я
Іванюк на блюдечку приніс мені цього персонажа, дав мені і каже, грай. А тепер тільки мені треба зробити, постаратися, щоб не підвести його. Тому що його мрія тоді може завалитися, як я підведу. Зйомки у Миколаєві триватимуть до 2 серпня. Далі актори повернуться до Києва, де ще 3 дні зніматимуть рокаду. Українці побачать фільм вже наступного року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.